Так, мої хороші, мої любимі, цвіточки трошки, бачите, вже пожухають. Ну, тобто, вже засихають цвіточки, хоча їх тьотя поливає, тому що вода напісяла, вода під дерево напісяла. Це мої пожитки. Я сяду на свої пожитки і буду розказувати. Я купив собі таку футболку за 80 гривень. Зробив кофе. Мої хороші, мої любові, дуже-дуже скучаю, дуже-дуже переживаю по тому поводу, що ну, не можна робити там відео, те, яке там хотілося б зробити. Ну, то, що можна, то я буду робити. Много-много історій в мене є, ну, поки розказувати не хочу, я хочу вдома вже в нормальній атмосфері ходити по набережній і розказувати. В общем, спасибо вам громадне всім, що ви терпите, що ви це саме. Прошу дуже не ругатися в коментарях, не цепляться друг другу. Все забивать и отбрасывать, потому что, ну, ругаться это будет одна руганина, это неинтересно. Люди читают комментарии, им делать это неприятно, ну не надо. Если что-то поганое хочется сказать, пишите мне личным сообщением, что я козел, я соглашусь. В общем, в среду показали новую серию «Мастер-шефа» и с моим участием. Там, как я попав именно в двадцатку. Там, значит, было так, мы приехали в Киев. Было, в общем, никто нам ничего не каже. Если кто-то думал, я раньше думал, да, может там кто-то за них что-то готовит, что-то там кто-то за них там блюдо приготовит, или кто-то что-то сделает, их отбирают, потому что это шоу. Ну, я так думал, по крайней мере, ну, мысли такие были. Так, я думаю, на битву экстрасенсов думав, що там відбирають кого-то там. Ну, я не знаю. Чесно, от по тому, як тут було, то ніхто нікого не розказує, і ніхто нікому інформацію не сливає. І, значить, була така та сама. Ми приїхали, і, значить, всі побачили, якщо ви дивились ту серію, значить, там видно було, що заїжджає така громадна бетономішалка, заїжджає пожарка, заливає Ніколай, залазає, заливає воду в бетономішалку. І мене показують з таким ртом безконечно, як паралізований, чесно. І, значить, що? І виливається дуже багато тіста, вишвирюється на землю в такий чан. І ми, значить, як свині, давай цей чан бігати, треба було замісити лапшу. Ектор нам показав, як це зробити, надо, що треба нарізати отак, щоб вона була отака, якась там тальєтеле, я таку пасту не чув, я тільки знаю, щось папердела, паста я покупав, хто повне мене відео, я привозив папердела макарони із цього, із Польщі. В общем, и надо было сделать такую пасту, но и надо было сделать руками. Конечно, моя бабушка, я там ляпнув, взял Эктору ляпнув, и это показало, что бабушка на похоронах робила такую лапшу с изюмом. Но это правда, потому что бабушка готовила, и приглашали на разные похороны, вот там, ну, и она меня с собой тягала. И у меня там история есть, я рассказывал, по-моему, моя ужасная история называется, где я перевернул гроб с бабушкой на похоронах. Я пришел на похороны с бабушкой, ну, пригласили бабушку готовить, и она меня притянула с собой. Я стояв у гроба, подпалив шубу тетки, нечаянно свечкой. Тетка загорілась, кинулась на гроб, перевернула. Це така страшна історія. Ну, факт то, що я заліз під стол і сміявся, і плакав там під цим столом. Мене витягували, побили, в общем. В общем, це така історія була в дитинстві. Ну, я не винуватий. Я шубу іскусственно підпалив жінку свічкою. Стояв отак, нечайно свічка упала, і баба загоріла. У мене є історія, там я подробно розказую. В общем. Я что-то Эктору сказав, що бабушка на похоронах делала, потом туди-сюди, і мене, значить, Эктор каже, йдіть далі. Це була ще не двадцатка, це була тільки тридцатка. Потом із тридцатки нам треба було пройти, готовити, нас на команди розділили, і готовили ми там різні п'ять блюд. Представте, дають тобі пюре в п'яти тарілках, різне пюре, тобто, і ти пробуєш. Одне десерт, друге салат, третє суп, четверте основне блюдо і п'ята закуска. І ти должен був зрозуміти, що і з чого це зроблено, тому що все воно в пюрірованому виді було. Ну и мы там что угадали, что не угадали, я делал миди, я запек там, повырезав там, ну, в общем, это... Конечно, я себе не можу дивиться ті серії. Я дивлюсь, мені самого себе точно, чесно. Потому що одне діло, я привик к лицу в Ютубі, да? У тебя лицо знімаю, і я себе как-то вижу, слышу там. І... А по телевізору, коли тебе издалека показують, як ти біжиш, як ти кажеш, як я гігачу, як чокнутий. Тобто голос абсолютно другий по телевізору. Там змія не приповзе. И в общем, и сразу мене и еще там несколько человек подняли из этой команды на балкон, потому что похвалили, как я сделал эти самые мидии, запекав там с пармезаном, с соусом. Мене подняли на балкон, і я вже не участвував в тому конкурсі, де були піявки. Піявки вже участвували ті, хто сразу не пройшли на балкон. Їм дали ще дополнительне испытание. Ну, що я можу сказати, реально тут дуже тяжело. І ніхто тобі не підказує, ніхто тобі нічого не допомагає. Отак от ідеш, ти нічого не знаєш, все. Ніхто тобі не слідять за тим, щоб не дивились нікуди, щоб не бачили, які продукти привозять, завозяться. Все закривається, нас виганяють, закривають, щоб ми нічого не бачили. Тобто, отакі діла. Тому все серйозно, і це дуже серйозна
организация, получается так. Вот. Так, прошу ще прощения, там показали пару раз, як мене запікали, поэтому це дуже, ну так получалось, потому що по-другому я не мог сказати. І от таке було, що дійсно, ну, це ще тільки начало. Ну, нічого страшного, я думаю, що це не саме головне, ну, так і є. В общем, дуже много людей не пройшло туди, звісно, много всього, ну, це запікують, це саме страшне, що ще вибирають таке, де оце є такі слова. Ну, що робити? Тут в житті, значить, іноді матюкають, ну, що робити? Такого в мене нема прямо слово через слово, ну, бува, виривається. Тому це один із моїх таких пороків. От, я дуже скучаю за всіми, хто в театрі, хто от, за театром теж скучаю. Мені хочеться вже і на сцену, і туди, і сюди. І мені хочеться, щоб цей проєкт не пройшов мимо мене, щоб я якось, ну, щоб у мене осталось от какое-то от, щоб я як-то готовити, щоб продовжили мене готовку. Мені дуже, я цим так заразився теж, що мені починає нравиться от по-настоящему це. Я даже всерьез подумаю, щоб щось може бути як-то зробити. Я не знаю, як це робити. Я не знаю, у мене нету цієї от жилки предпринимательской. Я не можу це піти договоритися щось. Ради кого-то я буду біжати, краснеть, потіти, валятися там, це саме, а для себе я не можу. Для себя мне я делаю. Я исполнитель. У меня нема такого, чтобы я был организатором. Поэтому такие дела, мои хорошие, мои любимые. Спасибо громадное за ту поддержку, которую я получаю многократно в этих сообщениях и в Ютубе. Ну, в Ютубе не могу, к сожалению, полностью читать, потому что там как-то, ну, та программа как-то не до конца открывает. И не могу ответить. Спасибо за комментарии в Одноклассниках. Много друзей добавляется и ВКонтакте, и в Одноклассниках. Много людей пишут, и те, которые даже меня позабывали из села, из нашего, где я родился. Потом девочка узнала, что в больнице мы вместе лежали. В 99-м году, вот это когда у меня было, я рассказывал затмение солнца, там тоже есть история, когда я приехал, ослеп на один глаз, и мне делали операцию на сетчатке, там, в общем, и когда я лежал в Запорожье в глазном отделении, там тоже нашлась девочка и вспомнила, ты случайно не лежал. У мене пам'ять взагалі на лиця, як сліпий. Я оце побачу і все. Якщо щось робиться, я бачу, навіть блюда. От ти смотриш, що щось робиться, і мене запам'ятається. От місцевість, у мене оце все. Я потеряюсь, мене нема, мене треба водити, я буду ходити і потеряюсь все одно. Поэтому, мої хороші, всім привіт, спасибо всім огромне за підтримку. Ще раз попрошу нікому не ругатися між собою. Все буде дуже хорошо. Все. Всім привіт, всім здоров'я, всім любви, всім мира. Ходять слухи, що скоро все закінчиться, і все, скоро все буде хорошо. Дай Бог, щоб таке було. Тому що на це реально дивитися радості ніякої нема, тому що ти, вроді, такий проєкт, все, а радості такої нема, тому що дійсно в країні таке відбувається. Все, мої хороші, мої любимі, спасибо вам огромне. Не будемо грустними, я думаю, що буде все хорошо. Буде все хорошо. Поэтому спасибо всім за підтримку, за добрі слова. Я буду стараться якісь відео делать, які те саме. Много різних там опять пишуть, а хто ви, а де ви работаєте, а де те саме. У мене є ці відео, всі багато там із примеркою трусов, із перших відео цих моїх з посилки AliExpress, потім є много відео із театру, є много відео посилки, люди присилали, і много різних відео з котом, різні там куколки, питають, хто така куколка. Куколка це моя мама, отчим царство небесне покойний, він помер. В общем, очень, мои хорошие, вас люблю, обожаю, обнимаю. Спасибо, хорошие. Мне в жизни попадалось очень много хороших людей. Очень много. Несмотря на то, что я в 16 лет из дому уехал, не полных 16 лет. И несмотря ни на что, у меня в жизни много-много людей было хороших. И сейчас вот попадаются хорошие люди. Поэтому, мои хорошие, я вас люблю, целую. Хай каждому так будет. Хай у каждого будет счастье. Хай у каждого будет мир. Пусть у каждого будет и деньги, и здоровье. Здоровье самое главное. Мне сейчас щитовидку прийду, надо проверять. Все, мои хорошие, вас люблю, целую. Пока. Все. Не буду задерживать. Пью кофе. Иду дальше. Буду дальше заниматься дела. Господи, скачок. Тетка там в кибитке вылезет. Все, мои хорошие, я вас люблю. Пока.